Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. Прийшов погрітися. У пункті незламності поліцейські упіймали чоловіка з наркотиками. Штрафи для пішоходів. Патрульні в Луцьку влаштували рейд на пішоходів без світловідбивачів. Соледар стоїть. Незважаючи на заяви пропагандистів і величезні потуги росіян, наші воїни відважно тримають місто. Розпочинаємо із головного. У Соледарі на Донеччині тривають важкі бої. Попри те, що Росія стягнула туди велику кількість військ та йде в наступ, незважаючи на втрати, Збройні сили України тримають оборону. На цих кадрах злагоджена робота воїнів ССО, артилеристів та ракетників. Крім того, на одній з ділянок застосували тактичний ракетний комплекс «Точка-У». В результаті підтвердили знищення понад сотні росіян. Усього за минулу добу ліквідували 430 загарбників. Перематуються. Скільки залягло? Мужики, треба ще залп. Вони вже є, там пару штук ранених. Що передавати арту туди на координати, на точку? Хоробрістю наших воїнів вражені і в Пентагоні. Міністр оборони США Ллойд Остін не може підтвердити заяви російських військових про те, що їм вдалося взяти місто під контроль. В Американському інституті війни заявили, що попри недавні успіхи росіян і можливе захоплення Соледара, це навряд чи дозволить російським військам захопити Бахмут. У Соледарі залишаються 559 цивільних людей, серед них 15 дітей. У військовій адміністрації кажуть, ці люди не мали бажання виїжджати і до того, як місто закрили через активні бойові дії. У сусідньому Бахмуті залишається майже 8 тисяч людей, але евакуація ще можлива. Тим часом росіяни бояться деокупації Кремінної. Вони вже кидають у бій своїх кадрових військових, крім того, що там перебувають тисячі свіжо мобілізованих та зеків. Окупанти розуміють, що втрачають позиції та намагаються втримати місто, довкола якого все заміновано. Крім того, в Американському інституті вивчення війни певнять, що Росія не зможе підтримувати наступальні операції в цьому році через дефіцит боєприпасів. Продовжувати такі операції, що деградують, буде складно, а оборонно-промислова база не спроможна подолати дефіцит. Про те, що не все так, як росіяни планували, свідчать і постійні кадрові перестановки у військовому керівництві. Командувачем російської групи військ в Україні став Валерій Герасимов, голова російського генштабу. Сергій Суровікін, який обіймав цю посаду раніше, став одним з його заступників. Знову маємо трагічні звістки з фронту. У війні з Росією загинули четверо волинян. Роман Букало з Каменя-Каширського. Йому було лише 32 роки. Серце воїна перестало битися 17 грудня. Олександр Євстуров із села Крижівка Рожичинської громади. Воїну було лише 24. Віддав своє життя 10 січня на Донеччині. Микола Жилка із села Журавники Горохівської громади. Помер 7 січня внаслідок захворювання біля населеного пункту Подоли Куп'янського району Харківської області. Захищаючи свободу та незалежність України, поліг військовослужбовець Сергій Кушнір з Нововолинська. Захиснику було 42 роки. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям. У Луцьку прикордонники-новобранці присягнули на вірність Україні. Урочисту присягу військовослужбовці, призвані на службу до прикордонного відомства, склали 11 січня в управлінні Волинського загону. Перед бойовими товаришами та капеланами бійці присягнули сумлінно і чесно виконувати службові обов'язки та ніколи не зрадити українському народові. Серед новобранців у строю був і Ігор Неродик. Він має свою будівельну справу.
Яво. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік звернувся до військкомату, аби стати на захист рідної землі. Однак тоді до війська його не взяли. Острій прикордонників потрапив, коли проявив настирливість і переступив поріг військкомату вдруге. Майже 30 років тісної співпраці. До Коваля завітав волонтер з німецького міста Вальсроде Міхаель Хааке. Чоловік вже тривалий час опікується містом залізничників. І 22-й рік не став виключенням. Упродовж нього волонтер передав на Коваль пожежний автомобіль, автобус для маломобільних груп населення, генератор та багато інших корисних речей. Тож, чим завітав чоловік нині та чи продовжиться співпраця? Далі у сюжеті. Дружба та тісна співпраця вкотре привели до Коваля німецького волонтера Міхаеля Хааке. Чоловік приїхав з міста-партнера Вальсроде. Він очолює організацію «Допомога дітям Коваля» і вже понад 25 років добрими справами підтримує місто залізничників. Він завжди піклується про наших діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. Він підтримує зв'язки з нашими громадськими організаціями. І от зараз, в період війни, ці відносини отримали новий поштовх. Міхаель Хааке традиційно приїхав у новорічно-різдвяні свята привітати місцевих діток, які опинилися у складних життєвих обставинах, та потішити їх подарунками. Це була велика необхідність у цей момент приїхати сюди, підтримати вас у ці часи, в цій тяжкій ситуації. Ми хотіли бути поруч із вами, привезти діткам подарунки, солодощі для бідних дітей і разом навідати вас. Після повномасштабного вторгнення волонтер не залишив свою місію і продовжив особисто приїздити до Коваля. Місто отримало від благодійників з Вальсроди і потужні генератори, і пожежний автомобіль разом зі спецобладнанням та спорядженням для рятувальників, а також транспорт для маломобільних груп населення, потужний реанімобіль для ковальських медиків, комунальну техніку та чимало вантажів із одягом, продуктами харчування та засобами гігієни. Міхаель опікується гуманітарною допомогою, яка надходить в наше місто, і ми вже її отримали дуже багато, і це речі, які справді потрібні для життєдіяльності міста. І за що я їм дуже вдячний. Під час зустрічі делегація відвідала різні структури міста, які вже послуговуються цими подарунками. І на цьому, каже Міхаель Хааке, зупинятися не планує. Коваль став для мене містом мого другого проживання. Моє серце приросло до Коваля. І я живу тим, що завжди читаю всі новини про Коваль, про Україну. Мене тягне сюди. Побути тут, побачити, відчути все разом з вами. Тож під час візиту обговорили й напрями співпраці у 2023 році. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. На Волині штрафують пішоходів, які в темну пору доби не використовують світловідбиваючі елементи. Таких порушників лише за день назбиралося 16. Вони отримали штраф в розмірі 255 гривень. Патрульні зазначають, флікери можуть берегти від аварій і фатальних наслідків. Адже пішохода без флікера водій у темноті побачить лише за 30 метрів, тоді як із ним за 130-150. А якщо увімкнути на світло дальних фар, то й взагалі за 400. У Луцьку двоє чоловіків розгулювали містом із наркотиками. Одного з них поліцейські затримали увечері 10 січня. Зупинити його вирішили, бо поводив себе дивно. І не дарма в нього знайшли поліетиленовий пакетик з речовиною рослинного походження. Ще одного чоловіка затримали опівночі у пункті незламності. У нього виявили два згортки. В одному з них була порошкоподібна речовина, в іншому – речовина рослинного походження. В обох випадках патрульні викликали слідчу оперативну групу. У Луцьку однорічній дитині затисло палець у металевій іграшці. Пригода сталася надвечір 11 січня. Аби хоч якось зарадити, мама хлопчика викликала надзвичайників. За допомогою ручної пилки та кусачок рятувальники розрізали металеву деталь та вивільнили пальчик дитини. Малечу забрали до лікарні, аби переконатися, що з її рукою все гаразд.
На завершення випуску історія про тих, хто поліг, захищаючи нас. Міцніші за сталь. Так називається фотовиставка, яку нещодавно відкрили у Ковелі. Вона присвячена бійцям, що загинули, боронячи Маріуполь. Організували виставку «Матері полеглих героїв». Усього представлені 177 фотографій бійців полку «Азов», а також коротка інформація про них. Деталі дивіться далі. Герої, на жаль, вмирають. Але живуть вони, допоки ми їх пам'ятаємо. Світлана – мама одного із бійців на цих фото. Восени її сину Михайлу Волошуку мав би виповнитися 21 рік. Однак він загинув, ще навесні, обороняючи Маріуполь. Його тіло досі в окупованому місті. Чекаємо. Чекаємо їхнього повернення додому. Ця дорога дуже складна, і материнський біль нічим не можна описати. На фото 177 героїв. Усі боронили Маріуполь. Однак на світлинах лише частина захисників. Деякі тіла досі не ідентифіковані. Чимало бійців перебувають у полоні. Тож сьогодні ми зібралися нагадати як за полеглих героїв, так і за полонених. Ми маємо право мовчати. Ми повинні кричати. Оборона Маріуполя йшла 86 днів. 86 днів без хліба, без їжі, без води. І майже без жодного зв'язку із рідними. Тетяна Бакум ще з травня не отримувала звісток від свого сина Владислава. Нині у російському полоні можуть перебувати близько 700 бійців полку «Азов». А кількість полеглих захисників досі невідома. Найменше, що ми можемо зараз зробити для тих, хто поклав своє життя заради перемоги України, це пам'ятати за полеглих, нагадувати постійно, влаштовувати виставки. Доки вони будуть жити в нашому серці, в наших думках, буде жити про них пам'ять. Світлинами із короткою інформацією матері полонених і загиблих ковальчан разом з депутаткою Ковельської міської ради Тетяною Дружинович вирішили вшанувати пам'ять про азовців. Вони взялися за цю справу і зробили дійсно не просто виставку, яка не може залишити байдужим. 177 світлин. І за кожним з цих людське життя. Напередодні ця фотовиставка діяла у Львові. У Ковелі вона триватиме до 3 лютого. Вона розміщена на 2-му поверсі культурно-просвітницького центру. Ольга Матвєєва, Олег Гаврищук, 12-й канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!